Чиж і Щиглик. Чиж, вилетівши на волю, зустрівся зі своїм давнім приятелем Щиглем, і той його запитав: «Як же ти, мій друже, звільнився? Розкажи мені». «Завдяки щасливому випадку», – відповів колишній бранець. «До нашого міста приїхав багатий турок із посланцем, і, походжаючи з цікавістю базаром, зайшов він у наш пташиний ряд, де всіх нас у клітках одного господаря було близько 400. Турок довго і зі співчуттям дивився на нас, як ми один поперед одним виспівували. «А скільки ти просиш грошей за всіх?» – запитав він нашого господаря. «25 золотих», – відповів той. Турок, не мовивши й слова, кинув гроші, звелів подавати собі клітку за кліткою і, випускаючи кожного з нас на волю та дивлячись, як ми розлітаємося на всі біч, вельми радів. «А що ж тебе, – спитав тоді приятель, – заманило в неволю?» «Солодка їжа та пишна клітка», – відповів щасливець. «А тепер аж до смерти дякуватиму Богові і співатиму таку пісеньку. Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою. Хто не хоче мати клопоту, мусить навчитися жити просто і убого».